रूस यूक्रेन युद्ध के बीच बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल यूक्रेन ने सोमवार को कहा कि उसने रूस के करीब 1000 वर्ग किलोमीटर के इलाके को अपने कब्जे में ले लिया। उधर इस मामले पर रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि यूक्रेन अपने पश्चिमी आकाओं की मदद से संभावित बातचीत से पहले अपनी स्थिति में सुधार करने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने सवाल किया कि जिस दुश्मन पर उन्होंने रूसी नागरिकों और परमाणु सुविधाओं पर अंधाधुंध गोलीबारी करने का आरोप लगाया है, उसके साथ क्या बातचीत हो सकती है। पुतिन ने कहा, जाहिर तौर पर अब मुख्य काम हमारे इलाकों से दुश्मन को खदेड़ना है। उन्होंने कहा, दुश्मन को निश्चित रूप से करारा जवाब मिलेगा। चलिए अब आपको इस मामले पर यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोदिमिर ज़ेलेंस्की का बयान भी सुनवा देते हैं। провів ставку була доповідь і головкома сирського по фронту і всім ключовим оборонним напрямкам. А також щодо операції в Курській області. Генерал Сирський доповів, що контролюються близько 1000 квадратних кілометрів в Курській області. Це, зокрема, райони, з яких російська армія завдавала ударів по нашій Сумщині. Станом на сьогодні і від 1 червня це вже майже 2100 обстрілів території Сумської області. Тому наші операції – це суто безпекове питання для України – звільнення прикордоння від російських військових. Я дякую усім нашим солдатам, сержантам, офіцерам за сміливість та за результативність дій. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, там, звідки вони завдають своїх ударів. Російські військові аеродроми, російську логістику. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати. Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. 24 роки тому була катастрофа Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо.